Чи помічали ви, як часто ми уникаємо усього складного? Замість серйозної літератури читаємо розважальні книжечки, замість серйозних розмов ведемо пусті балачки, а важкі досвіди і рішення взагалі намагаємося відтягнути, перекласти, забути. Бо ми не хочемо ризикувати. Ми боїмося змін, втрат, поразок, складнощі нас паралізують. Але ж найбільші наші життєві винагороди виникають саме з наших зіткнень зі складнощами. Як у Лесі Українки, хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Бо переживаючи важкі досвіди, ми відбуваємося. Подібно до того, як сильне дерево стає ще сильнішим, ще більшим від вітрів та негод, так і люди стають великими, лише переживши великі страждання. Саме це мав на увазі Ніцше, коли казав, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Але ж погодьтеся, життя – це не суцільне страждання, є й світлі моменти. Труднощі й радощі виглядають як дві сторони однієї медалі, які існують безвідривно одна від одної. Алан де Ботон у книзі «Заспокоєння філософією» наголошує, проекти, які приносять нам найбільше задоволення, які реалізують нас, є невідривними від страждання, які ми для їх здійснення маємо пережити. Тобто джерела наших найбільших радостей лежать дивовижно близько до наших найбільших страждань. Неможливо досягти чогось вартісного без відповідного досвіду, зробити відкриття без знань теорії, стати гарним коханцем з першої спроби або відбутися як митець, не розуміючи життя. Але саме в проміжку між першою невдачею та кінцевим успіхом, між тими, ким ми є сьогодні, такими ми бажаємо стати, лежать сумніви, тривога, заздрощі й страждання. Ми страждаємо, бо не можемо швидко опанувати усі необхідні складники нашої самореалізації. Не можемо одразу взяти і відбутися. І ми маємо переживати всі ці страждання, аби досягати більшого. Ми мусимо пізнати біль, самотність, слабкість, хвороби, приниження, зневагу, невіру в себе, гіркоту й пустку подоланого, бо інакше ми нічого не змінимо. Ми повинні все це вистояти, аби мати шанс на світло та велич духу.